Чи є правда у світі? Де правда зарита? Чи є у правди межа? Межа правди з Юлією Винокур. Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креаторбуд». Компанія з європейським обличчям. Христос воскрес! Воістину воскрес! Ми, християни, саме так вітаємося у ці святкові дні один до одного. І бажаємо здоров'я, добра, щастя, затишку і, звичайно, миру. Миру кожній родині і нашій Україні. Це «Межа правди» і, як завжди, працюємо в прямому ефірі. Телефон студії незмінний 43-41-00. Я запрошую долучитися до нашої розмови. Отже, це «Межа правди» і ми починаємо. Сьогодні на програму ми запросили саме духовних осіб. Христос воскрес! Воістину воскрес! Давайте будемо знайомитися. Високопреосвященіший Нестор, архієпископ Тернопільський, Кременецький і Бучацький Української православної церкви Київського патріархату. Христос воскрес! Воістину воскрес! Ще один гість – це отець доктор Віталій Козак, Синкл з питань стратегії і розвитку Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви. Христос воскрес! Воістину воскрес! І ще один гість – це отець Андрій Малік, декан Тернопільського деканату Римо-католицької церкви, настоятель Римо-католицької парафії в нашому Тернополі. Добре. Христос воскрес! Воістину воскрес! Шановні гості, дорогі отці, владико, от давайте насамперед в ці святкові дні поговоримо про значення найбільшого християнського свята, Великодня, Пасхи для християн. Давайте з цього і почнемо. Прошу. Дійсно, ми в ці дні святкуємо Воскресіння Христове. І це не просто свято серед всіх свят, які є в церковному календарі. Це взагалі основа нашої віри, тому що саме про Воскресіння проповідували апостоли, саме Воскресіння стало тою відправною точкою, яка змінила взагалі всю історію людства. Тобто ні такої події не було ні до Воскресіння, ні після Воскресіння. І коли от ми читаємо діяння святих апостолів, як апостоли йшли проповідувати, вони не проповідували про чудеса, вони не проповідували про моральне вчення Христа, вони не проповідували про те, що Христос народився на землі як Син Божий, вони проповідували саме про Воскресіння. Через те ми так святкуємо Воскресіння Христове як особливе свято, яке займає особливе значення серед всіх свят церковного календаря, тому що це дійсно є основа нашої віри. Як каже апостол Павло, що якщо Христос не воскрес, то даремна віра ваша, даремна проповідь наша. Тобто Воскресіння є якраз отою відправною точкою. Ми віримо в першу чергу в Христове Воскресіння. А всі інші моменти, які стосуються буття церкви, які стосуються моральних настанов, які стосуються історії християнства, це все є похідними і наслідками саме цього Воскресіння Христового. Це якраз той вододіл, який змінив всю історію всього людства. Дякую, прошу очі. Хочу, щоб кожен сказав кожен. Варто християнину, думаю, ставити собі таке запитання, як ви сформулювали, в ці святкові дні і відповісти на це запитання, що є Воскресіння для мого християнського і для моєї християнської сутності. Отже, владика сказав, чим є Воскресіння для церкви, і, власне, що Воскресіння, воно є стержнем цілого життя святими тайнами. Тому що ми повторюємо Воскресіння щонеділі, в часі святкування Господнього дня, кожної неділі. Отже, це сутність християнської віри, практикуючого християнина, що старається жити святими тайнами, а отже відвідує богослуження у неділю, святкує День Господній. І це є властиво повторення таке святкування цього Воскресіння. Звичайно, не таке торжественне, як це відбувається раз на рік. Але це є також завжди Воскресіння, це є прообразом цього недільного святкування. Крім того, багато християн, що відвідали храм сьогодні, в часі Євангелія, яке читалося у храмі, можуть пригадати собі такі слова, що Христос являється учням, які йшли в Емаус, в часі ламання хліба, отже, в часі Євхаристії, в часі літургії. Отже, це є місце, де
найкраще можна зустріти, впізнати Воскреслого. Дякуючи. Отче Андрію. Так, ну, додати до того, бо то важливе, що сказав чи владика, чи отець. Я би додав увесь на підставі того слова апостола Павла, що тут владика згадав. Апостол Павло написав, що właśnie daremna była wiara, jakby Chrystus nie woskres. Ale він там далі пише, Chrystus воскрес. І це надає сенс нашому житті і дає, пише далі, що ми теж воскреснемо. Воскреснемо в своїй черзі. І тому воскресіння, воно дає нам відповідь, що з нами далі. Життя не закінчується, тільки змінюється. І тому варто було бути заінтересованим бути воскресінням, якби так для себе, для свого життя морального. Апостол Павло теж написав, що ми повинні померти з Христом для гріха, жити з Христом, щоб з ним воскреснути. І тут набирає значення właśnie воскресіння, що маємо якби підставу до того, щоб старатися жити морально і тому, що буде і суд, і буде вічність, але що ми воскреснули з Христом, а не мали вічність, але не з Христом. Дякую вам. Цього року, і не часто так буває, але я, як на мене, дуже приємно, коли і християни, і православні, і римо-католики, і греко-католики одночасно святкують найбільше християнське свято. І скажіть, будь ласка, що це за календарне співпадіння? Чому воно відбувається так або не так? І чи потрібно, і чи можливо, від кого, від чого це залежить, щоб так було завжди? Ну, і можливо, і про Різдво би. Щоб не було такого розділення, бо ну, святкують все-таки одні за юліанським календарем, другі, зокрема, от ви, інші за григоріанським календарем. Тому ну, для глядачів, я думаю, вони знають, але є в цьому і розбіжності, і тоді виглядають такі подвійні стандарти. От хочу вашу думку почути для наших глядачів. Дійсно, сьогодні, якщо говорити про християнську церкву в цілому, то діють два календарі, або їх ще називають новий старий стиль, тобто старий стиль юліанський календар і новий стиль григоріанський календар. І так як за кожним календарем Пасха розраховується трохи по-іншому, то досить часто буває, що якраз різниця в святкуванні Пасхи, в середньому це буває один тиждень різниця, одна неділя, але в середньому раз в 4-5 років Пасха співпадає. І цього року якраз ми маємо таку велику радість, те, що ми всі разом можемо святкувати Воскресіння Христове в один день. Це в черговий раз підкреслює те, що в нас дуже багато спільного і нема що ділити. Звичайно, що питання календарне, воно не є новим. Ця проблема, вона піднімається вже, особливо у нас, в нашому регіоні, вже не одне століття навіть. Навіть не десятиліття, тому що ще було 100 років тому і трохи більше навіть були намагання здійснити оцю календарну реформу, щоб всі українські церкви перейшли на новий стиль. Ну, насправді тут проблема стоїть не в церквах, тому що в першу чергу все залежить від прийняття того чи іншого стилю самим народом. Тобто можна прийняти рішення будь-яке директивно, але люди це не будуть сприймати. Ми маємо приклади тих самих 100-літньої давності, трохи давніше, тоді, коли було теж намагання це все зробити, і люди це не сприйняли. Тобто, коли 25 грудня відкривався храм, і священник там сам служив, ні одної людини не було, а 7 січня храм був закритий, люди приходили під храмом, самі молилися. Тобто, щоб це не повторилося сьогодні, з цим питанням не можна поспішати і вирішувати його виключно з позиції церкви. Інший момент, ми маємо вже приклад, коли в одній з православних церков було
прийнято теж рішення про перехід новий стиль, це Елладські церкви в Греції, і в результаті получився розкол. Тобто близько мільйона парафіян, відповідно священниками з парафіями, вирішили, що вони не хочуть переходити на новий стиль, і в них виник такий розкол, який називається старостильники. Враховуючи те, що в сьогоднішній день в нас і так православна церква є розділена, то будь-які питання, які стосуються зміни чи календаря, чи будь-чого одною з церков, без узгодження з іншими церквами, воно приведе до того, що це погіршить ситуацію і віддалить оце об'єднання. Я думаю, що, звичайно, що це питання, про нього варто говорити, над ним варто розмірковувати, можливо, навіть проводити якісь з цього питання конференції, зустрічі, обговорення, але в будь-якому випадку це повинна бути ініціатива від самих людей. Тому що, якщо говорити про наш регіон, нас люди в загальному до цього ставляться прихильно. Якщо ми говоримо про в цілому Україну, таких людей, які розділяють цю позицію, меншість. Хочу почути і вашу думку. Я чую те питання не раз також і від журналістів, від людей вже багато років. Як я отримав запрошення тут бути в цьому програмі, я подивився на табелі календарів. Наступне спільне свята Воскресіння будуть допіро у 2025 році. Так виходить. Там, думаю, що той табелю, що я знайшов, що вона не фальшива. Так бувало. Бувало теж так, що було хіба в 90-му році і потім в 2001-му. Так буває, що може бути і навіть що два роки, а потім десь якось, бо то залежить від місяця. Я, як іде про Великодні свято, цей проблем є від початку. То не є щось нове тут. І коли, навіть як не було календаря Григоріанського, це захід, схід мали різниці. Також то є проблема трохи навіть інша. Але я вас переб'ю, бо ви сказали, коли я була в костелі, вас запрошувала і сказала і про це також, і ви мені сподобалося ці три крапки, де ви поставили, ви говорили, потім кажете, а чи потрібно? І три крапки поставили, оце об'єднання і саме спонукати людей до однієї дати, і що ви мали на цьому, і продовжить, але? Є така річ, що тут, як Ватика сказав, можуть бути проблеми поміж людьми. І я сказав хіба ті крапки, чи потрібно ту нам давати відповідь так до кінця. В неділю Воскресіння я говорю з одним парафіном, а може це було в понеділок, вже не пам'ятаю. І він говорив, що десь телебачення, якісь бадання показали, що вже в Україні 67% людей є за тим, щоб було разом. Але на певно є така правда, як Владика каже. Теж на певно де те опитування робити, чи в західньо-центральної Україні, чи східній. І опитування є опитуванням. Я кажу так, що я трохи, але то входить трохи і в таку політику. Я би сказав, щоб тут якби було єднак такі рішення з боку владик православної Київського патріархату, автокефальної церкви, то поєднання і греко-католицькі. Греко-католицька церква. Зараз ми слово не дамо без. А тоді держава якби пішла за тим. Бо тут є проблема, що держава нормально функціонує на календарному григоріанському календарі, а як іде про свята в церкві. Я просто до того, що в Польщі такого немає, і в Європі такого немає. Розумієте, що немає проблем такого. А в нас на одній території ніби і так. Але віруючих східнього обряду в Польщі є небагато. І так багато. І то є інша ситуація. Так. А тут, я так думаю, що тоді може більшість народу би єднак пішла за тим. Але Великодні свята, то ще є така проблема, менше вони в неділю.
І то є і так вільний день. Вони якось так проходять спокійніше. А Різдво, ну то тут я би підказував перехід на тільки ж на одну дату. На тільки, одну дату. Тільки ту, як пам'ятаємо, чому це 25 грудень, як було. Він пов'язаний з тим, що як починає роснути день, там було свято язичницьке, в цей термін увійшло Різдво. Ну і тепер щомісячно, то вже він відійшов, бо календар юліанський там інакше трошки рахував час і ускладалося тих 13 днів. Ну і тут якби повернути, було б то більш пов'язане з природою, але... Щиро вам дякую, дуже цікаво. Отче, Віталію, прошу. Ну, отець Андрій вже натякнув, власне, я би також розвів ці дві проблеми, перш за все. Тому що одна справа, коли ми говоримо про календарну невідповідність, тобто про календарну проблему, назвімо її так. А інша річ – це святкування Великодня, святкування Пасхи. Отже, від самого початку, скажімо, Римська церква мала свою формулу порахування часу святкування Пасхи, і Візантійська церква мала одинаково древню формулу порахування цієї дати Пасхи. Далі є всіляка казуїстика, якщо випадає тоді, що робити і таке інше. Тобто не будемо вдаватися в ці речі. Отже, коли мова про свята, так звані свята рухомого циклу, а це Пасха і всі залежні від неї свята, які беруть свій відлік від дня Пасхи. Отже, Пасхалія встановляє день Пасхи і інші свята рахуються, скажімо, прив'язані до Пасхи, коли вона випаде. Так. І очевидно, що тут ці дві традиції одинаково древні, як Римської церкви, так і Східних церков, а є багато обрядів християнської церкви від самого початку, і це не було знаком розколу якогось, чи непорозуміння від самого початку. Отже, є різність обрядів, тому що є різні культури, і йде адаптація християнського вчення до цих різних культур. Отже, це одна проблема. І, звичайно, що, напевно, що... Це співпадіння, воно не суттєве, тому що воно показує древність традиції чи не співпадіння. Натомість, коли, як сказано, було вже акцентовано, мова про календарну реформу, то це інше питання, тому що це мова про нерухомі свята. Тобто про нерухомі свята, котрі просто не співпадають, тому що діють два календарі. Так? І це тут, звичайно, що таке поєднання є можливо. І це є, звичайно, бажано. Про Різдво ми говоримо, так? Так? Власне, Різдво і свята, які мають визначені дати, які не випадають в різні дати, але завжди одну і ту саму дату стало напротязі кожного. Тобто, коли ми говоримо про Великдень, основне Великдень, це суть Вознесіння, цього свята, зіслання Святого Духа, глибина його так. І суть, а не те, що пойти древні є традиції. І тут я скажу, от Владика вже розпочав цю тему. Вони були, до речі, сьогодні в православних церквах є також є церкви, які мають ввели в себе, скажімо, григоріанський календар, мають в обігу григоріанський календар, але не порахування Пасхи. Тобто порахування Пасхи залишається за старим стилем. Так? І є такі православні церкви. Я вам скажу навіть більше, що... Скажімо, Російська православна церква в 17-му році зробила спробу вести також григоріанський календар. І навіть жила деякий період за цим календарем і потім вернулася назад. Чому це питання таке, скажімо, дразливе для тут на нашій території? Тому що, скажімо, цю календарну особливість наші люди дуже часто... скажімо, використовують як такий ідентифікаційний маркер. Угу. Тобто це складова нашої ідентичності. І тоді
чіпати її дуже є дразливо для них. Свої, не свої. Так, власне. Добре. Я вам дуже дякую. А ми продовжуємо нашу програму. І «Українська правда», як джерело, посилається, в неділю 16 квітня Папа Римський Франциск виголосив коротке пасхальне послання, яке завершив згадкою про Україну. Нехай же добрий пастир допоможе Україні ще досі пригнобленій кривавим конфліктом віднайти згоду та супроводжує ініціативи, спрямовані на полегшення горя тих, які страждають від його наслідків, заявив він. Нехай же серед складних та іноді драматичних доль народів воскреслий Господь скерує кроки тих, хто шукає справедливості і миру, та дасть провідникам народів відвагу запобігати поширенню конфліктів і зупинити торгівлю зброї, наголосив також понтифік. Молитва за мир все частіше в останні роки звучить в Україні. І коли ми анонсували сьогоднішню програму, то ми написали так: як знайти шляхи до порозуміння миру в Україні і в світі? Адже ми бачимо, що відбувається і в світі останні роки, також останнім часом. Що має змінитися в серцях і в головах українців, аби ми жили гідно? Що потрібно зробити владі, аби збудувати незалежну, сильну, розвинену, самостійну країну, якою в цьому є роль церкви? І я пропоную от в цьому напрямку і далі продовжити нашу розмову. Долучайтеся, 43-41-00 телефон нашої студії. І я хочу, щоб мої колеги вивели на екран опитування, яке ми розмістили на сайті нашої компанії. А звучить воно так: аби війна на українському сході закінчилася, і що потрібно, от дивіться, будь ласка, що потрібно: політична воля української влади, так вважають 69%, допомога світу 31%, домовленість на дипломатичному рівні 0%, консолідація українців 0. Тобто політична воля української влади, так вважають люди, і допомога світу третина 31. От чому ви думаєте, чому так? Ну, це не дослідження, це думка людей. Ну, можливо, я скажу трохи таку річ. Ну, можливо, навіть неприємно, але проблема, по-моєму, багато в чому нашого народу, те, що вона, наш народ дуже багато всього очікує від влади, вважаючи, що от вибори – це єдине, на що люди самі можуть впливати, і після виборів все повністю викладається в руки влади, і все повинна лише влада робити. От ми вас вибрали, от ви тепер за нас все робіть. Насправді, для того, щоб було майбутнє хороше нашої держави, будь-якій галузі, не тільки рахуючи цю війну на Сході, взагалі будь-якому розвитку, чи економічному, чи навіть в тому числі духовному, потрібна воля всього народу і зусилля всього народу. Тобто, ми не можемо казати, чи влада робить все правильно, чи не все правильно. Ми можемо бачити і недоліки певні влади, ми можемо бачити досягнення певні влади. Але в будь-якому випадку вирішувати, що все тільки повинна робити влада, воно є абсолютно неправильно. Це залежить від кожного з нас. Україна не належить владі, Україна належить народу. І народ повинен разом працювати. Звичайно, що владі, скажімо так, неї, влади є більше можливостей для праці. Можливо, кажу, влада робить якісь помилки. В такому випадку якраз всім українцям треба владі підказувати на ці помилки, але чекати просто, що от влада сама все зробить, а якщо буде влада неправильна, ми її поміняємо, поставимо нову і будемо чекати, що вона все зробить, і ми будемо сидіти склавши руки. Це не вихід, мені здається. Тобто я не погоджуюсь абсолютно з тим людьми, які проголосували, з те, що все залежить тільки від влади. Від пострадянського, посткомуністичного переходу до демократичного розвитку Польща, дякувати Богові, не мала війни. Але також це був затяжним період і непростим. І ми також пам'ятаємо, бо і поляки, наші сусіди добрі, і ми пам'ятаємо, і як ми туди їздили, і наші люди, і з торгівлею якоюсь, якщо її так можна назвати, виживали, і вони сюди приїжджали. Але зараз Польща зовсім на іншому щаблі розвитку, і член Євросоюзу. Я про досвід, ну, тут поляків. Теж, ну, як уж було сказано, тут порівняти, може, ситуація економічна чи політична навіть десь там в 91-му році була подібна, але ну, Польща є набагато меншою країною і трохи то огорнути хіба було владі трохи інакше.
швидше. Але на певно то теж залежить від духа народу, бо владу треба вибирати, владу треба контролювати, вимагати від неї. І тоді теж та влада, що так скажу, не буде пхатися там тільки для своєї користі. Але з другого боку, ну, що влада зробить все швидко, наприклад. Я пам'ятаю таку розмову хіба з лютого 92-го року. Я вже був на Україні в Мосійському районі. Ну то було півроку вже по декларації Незалежної України. 1 грудня, бодайже, були перші вибори президентські. І кажу, то дощ був або кінець січня, або лютий. І один там такий в Мостицьках парафіянин, він каже, будемо мати за півроку велику і багату Україну. Ну, я не хотів тоді ту людини розчаровувати і настроєм псувати, але так спокійно сказав, так швидко то не буде. Ну, в Польщі страйки були в 80-му році, в 81-й рік на кінець був стан воєнний, дякуючи не обійшлося без власне такого валки з армією, і тільки там десь в деяких місцях трохи було такі валки, але так потім. Але потім є допіро 89-й рік, є круглий стіл, є зміна якби трохи систему. Тривало то. І потім далі допіро 25 років już в якихось інших демократичних структурах і змінюючи владу, щось до чогось дійшло. Я пам'ятаю тут такі ситуації з теж тих перших 5-90-х років. Іду до Польщі, і є така ситуація, що там в газетах читаю, що 4 дні затримала страхова компанія виплату пенсії. І авантура на цілий край. 4 дні. А тут була ситуація, що люди раділи, бо в травні отримали заплату за жовтень. Раділи. Або людям виплачували, не нікому, знаючи їм, кому де. Нікому не прийшло до голови, що треба інакше вимагати від тої влади. Ну і то є якась причина, але тут я би то трохи відійшов від того. Як ми знаємо, що народ єврейський йшов з Єгипту до обіцяної землі, то вони теж бунтувалися. І треба їм було замінити 40 днів, бо вони могли дойти в 40 днів на 40 років. Чому? Вони мусили пройти повну формацію. І я так відбираю цей конфлікт теж на Сході, що це є певна формація. І як іде про тожсамість України, українців, народу українського, і також релігійна формація. Як багато людей свідчило, що вони там допіро в АТО почалися молитися. Як багато груп різних і спільнот, і парафій оголосило молитви, пости. Це є якась формація. І Бог не глухий. Нераз ми молимося про щось, і Він нам не дає зразу. І ми, хтось розчаровується, Бог мене не вислухав. Вислухав. Такий хоче, щоб я довше молився, щоб я зрозумів, що це залежить від Нього. І щоб тут щось сталося теж зі мною. І я так думаю, що цей конфлікт для того, наприклад, є потрібний. Я радий, щоб він розв'язався якнайшвидше, бо вчора ми мали таку подію під час служби, проповідь говорить священник, і увійшов там на кладбище, увійшов вояк. І просить, щоб йому продати свічки, бо він хоче там на гроби тих з АТО покласти. Це було таке сильне враження. Людина напевно поранена тим, що вона прожила. В АТО, подобно теж в Афганістані, там хтось потім сказав з людей, бо говорили з ним. І це наслідки. Тому кожний день війни то є забагато. Але з другого боку, він може зцілити Україну і уформувати інакше. Також напевно, власне, молитва, щоб тут Бог теж
подіяв. І будьмо терпеливими. Також та відповідь також свідчить про те, що в дійсності українське суспільство є доволі таким патерналістичним суспільством. Так політологи, принаймні, визначають, що це ознака патерналізму, велика надія, уповання на владу. І, звичайно, що ми очікуємо? А деколи наші очікування є завищені, що ми хочемо одразу, і не думаємо, що ці речі не здобуваються одразу, але здобуваються важким, щоденним, таким клопітким трудом, працею. Так? І от так, як ви мене анонсували на початку програми, отже, свого досвіду розповім, як це є в церкві. Тому що в церкві не тільки в державі робляться реформи, але в церкві теж робляться. Мені ваша посада дуже імпонує. Ви займаєтеся питаннями стратегії розвитку. Ну, і я з цього досвіду я би хотів декілька слів з власного досвіду сказати. Отже, є речі, які розпрацьовані, на що варто увагу звертати в церкві, і для парафій вони пропонуються. Так? Тобто я відповідаю в єпархії за те, щоб ці речі впроваджувати, доводити до парафії. Ну, але парафій є 800. І є священники різних генерацій. Хто має 60 років, хто ще більше, хто недавно закінчив семінарію. І це є різні люди. І не проблема, що це є злі люди, недобрі, які не хочуть цього. Але просто ти розумієш, що ти мусиш це їм подати до якоїсь міри. Не можеш претендувати, щоб, скажімо, всі одинаково, на одинаковому рівні це сприйняли. І мусиш дозувати, обмежувати ці речі. Деколи дати частину, розуміти, що це прийметься, а інші не прийметься. І так само наші очікування від держави, від цих реформ, які відбуваються. Тобто, можемо констатувати той факт, що з пострадянських країн Україна є набагато пішла вперед, аніж інші країни, які залишилися ще на рівні, скажімо, що їм треба догнати своїм суспільством, щоб вийти на рівень України, ментальний, інтеграційний і таке інше. Тобто, принаймні, в нас стоїть питання, щоб ми ставимо собі запитання, щоб владу якось контролювати чи щось вимагати від неї. В деяких пострадянських країнах це питання взагалі не стоїть. Це навіть в голову нікому не приходить. Отже, зміни ці відбуваються, але зміни не є раптові, а люди, напевно, що очікують дуже часто таких раптових змін. І коли цього не отримують, то дуже скоро розчаровуються. Тобто, пам'ятати головне, що в дійсності такий прогрес, він здобувається щоденною такою важкою працею. Отже ж, якщо ми цю дійсність приймемо у наше життя, то очевидно, що тоді будемо бачити ці зміни і цей прогрес, який відбувається у суспільстві. Я вам дуже дякую. Давайте за ваші думки, а давайте послухаємо тернополян. От ми сьогодні і їхню думку запитали, вийшли на вулиці, і що вони думають, я думаю, це дуже важливо, бо вони є героями нашої програми. Увага на екран. Знаєте, треба вірити в Бога. В першу чергу, і мені здається, що був мир. Робити по-божому, по чесності, по справедливості. Якби тако кожен мав Бога в серці, то б не робили б такого безбожества і такого хламу, як є зараз в нас. Ну, а практично, от що би ви змінили от особисто ви? Владу. Владу. Треба ходити на вибори, треба думати, кого вибирати, а не той, хто гречки дав. Ну, це саме перше, це треба, щоб влада скоригувала, звернула увагу на той безлад, прийняла то все до уваги, і щоб зробила тверде рішення саме від влади, а від народу це молитва за наших дітей, за наших синів. Я вважаю, що не треба воювати, треба, як сказати, примиритись нашої тої війни, щоб було все спокійно, а то через ту війну багато людей невинних загинуло.
Моя думка така, щоб люди були добріші, щоб одне другу співчувало одне другому. А то бачу, що люди так, знаєте, дуже багато таких лукавства в світі. Треба було, щоб доброта була. І мені здається, як буде добро, будуть одні прислухатися одні до других, і все буде добре в житті. Буде добре. Навіть вам важко сказати, що. Духовенство. З духовенством тяжко, духовенство в нас розрізнене. В тому то й справа. Було би одне, може би якось повели в одну сторону. А з людьми, ну не знаю. Добробут кращий, якби був. Можливо, і люди стали би добріші. Так якось не скажеш. Такі думки не можемо перепитати. Що значить духовенство одне? От я запитую у вас, і було би, розумієте. Але отакі мої думки, отакі людей. Бо запитували на їхню думку, а що потрібно, щоб війна закінчилася на сході? Розумієте, щоб був мир. Що потрібно? Бо мир. Ну, мир, свобода, ну, найважливіше, напевно, потребують люди. Дивіться, я також до інформації обозріватель, що в кінці 2014 року в інтерв'ю з блаженнішим Любомиром Гузаром журналісти процитували папу Франциска, який сказав тоді: війни починаються у серці. І вони запитали у Любомира Гузара, як сьогодні припинити цю війну у серцях. І він тоді сказав, що він не починається в серцях, це правда, але у поодиноких людей. І тут велике завдання церковців і конфесій, але до нього як духовної людини звернулися, виховувати людей так, щоб вони мали спокійне серце, щоб вони не допускали, щоб їхнє серце їх вело на війну. То є велике завдання. Але я думаю, що також то не тільки завдання церков, то є завданням усіх громадян. Батьки, матері мають виховувати своїх дітей на добрих людей, вчителі мають виховувати своїх учнів на добрих людей, на добрих громадян, продовжувати добру справу, доповнювати працю батьків. Вища школа – те саме, ціле суспільство. А далі він каже, а я вам скажу, як може бути в державі мир. Ми свідками стільки років, що відповідальні люди, керівники, політичні чи інші, живуть нечесно. Як можемо виховувати нарід, якщо керівництво не говорить правди, якщо керівництво краде, якщо керівництво робить цього роду заходи, щоб собі нагромадити чи своїм нагромадити. Керівництво держави так само, як і батьки, вчителі, духовенство, мусять співпрацювати, виховувати нарід своїм приміром, старатися бути чесними. Всі мусять працювати в тому напрямі, щоб був спокій в державі і спокій в серцях людей. Коли є лад, коли є, і все йде так, як має йти. Любомир Гузар. Хотіла б дуже прочитати, дуже, дуже слідкую і завжди читаю. І велика людина. Ну, отака є думка його. Ну, власне, основним стержнем цих слів є то, що мусимо чути моральну відповідальність. Отже, претензія до священників полягає в моральності. Тобто люди, що очікують від священника, то моральності. Так, коли є неморальність, то він не відповідає очікуванням людей. Так? Чи є такий запит до політиків? Чи ми вимагаємо моральності від політиків? Ми очікуємо, щоб політики були моральними. Не впевнений я, чи всі люди відповіли, що вони хочуть моральності. Далі, чи батько в родині, чи він свідомий свого обов'язку подати моральний приклад своїм дітям, чи він трактує це як свій обов'язок. Отже, ж тут є початок тої дискусії. І тоді вже витворюється інша генерація політиків. Звичайно, що так як батьки можуть зіпсувати дітей злим прикладом, так само і політики, напевно, можуть зіпсувати громадян злим прикладом. Отже, мова тут про те, що трудно виховувати, коли нема доброго прикладу. А слова без діл, вони нічого не означають. Ну, можу. Я так подумав тут, слухаючи właśnie, що виховання дуже важливе. І всі папи 20-го століття, ну може Іван Павло І, бо він тільки був 33 дні, ну то може не встиг вже сказати, але всі інші
які довше керували церквою Лацького обряду, вони чи проголошували, чи написали в якихось документах, що сім'я, як вона є добра, Богом сильна, то вона дасть і церкві, і суспільству добрих людей. Я так думав, ну, ми в церкві маємо тих дітей чи молодь на катехезі, на службі Божій. Скільки? Дві, три, ну чотири, як там хтось заангажований, години на тиждень. Школа чи навчальні заклади мають набагато більше. І питання, чи школа тільки навчає, чи виховує. І як я нераз дивлюся, то в деяких справах деморалізує. Я не боюся того сказати. Чому дівчата з 11 класи від вересня думають, яке плаття будуть мати на випускний день, а не думають, як вони поздавають екзаміни? І скільки грошей на то треба буде? Якесь таке змагання, хто буде краще одягнений і за більше грошей. Це не є моральне. І як ми такий підхід будемо мати, щоб така була теж держава, яка не працює, а ще баві, яка має молодь таке виховувана. Ідуть батьки на заробітки. Ваші йдуть на заробітки і дають тим дітям, а вони не цінують зовсім тих грошей, тільки не раз гуляють. І це не є властиве. Потім ми хочемо, щоб було в житті так само. І входить в доросле життя, не треба красти. Ну, а як приклад, що крадуть, що за взятки прийняти був до коледжу чи на університет, за взятки мусі лікуватися, ну, то він так само буде жити. Не заробляю тільки або взятки, буде або краду. Буде суспільство, такою буде держава. І це є непорядок. І власне то є тяжке в суспільстві, що потім говоримо, що не любимо України. Ну, треба, щоб ми її любили, але поведінка людей якась теж добра. Від дітей треба цього вимагати, а потім старшим. Щиро дякую. Давайте послухаємо глядача. Доброго вечора. Христос Воскрес. Воістину Воскрес. Воістину Воскрес. У мене є питання. Чи можна в кошик класти алкоголь, різні сири, фрукти? Побачила, що кладуть різне. Дякуємо. Ну, якщо ми будемо уважно слухати молитву, яка читається на освячення того приношення пасхального, ми там почуємо про те, що просить Бога благословення на освячення Пасхи, на освячення м'ясних продуктів, на освячення яєць, але там немає жодного згадки про алкоголь, чи, як часто буває, що там ще кладуть якісь іконки, щоб освятилися, чи ще щось таке. Це речі, які не відносяться до пасхального освячення. Звичайно, що їх не можна. Хоча дехто вважає, що є така традиція, сам для себе такі, можливо, традиції сформував, але насправді церква цього не схвалює. Це, що на стіл накриє, то й приніс. Так, церква цього не схвалює. Тобто якісь правил немає. От тільки те, про що ви сказали, так? Ну, дякую. Чи є Пасха, є агнець. Агнець як символ Христа. Тобто м'ясо, це м'ясо є символом агнця. І, звичайно, воно враховано, як Владика сказав, в молитві. Тобто ми називаємо ті речі, які ми освячуємо, і інших не називаємо. Дякуємо вам. Невелика рекламна пауза і повертаємося в студію. Дякую. Креатор Буд. Компанія з європейським обличчям. Креатор Буд. Компанія з європейським обличчям.
Ми знову в студії. Це «Межа правди». Працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 43-41-00. І генеральний партнер нашої програми – це будівельна компанія «Креатор.Бут». Компанія з європейським обличчям. Є гасло цієї компанії. А я знову за інформацією звертаюся до невеличкого шматочка інтерв'ю з отцем Іваном Гунею. Роль церкви є фундаментальною. Мені дуже боляче, що церква не завжди бере на себе миротворчу роль. Вона дає капеланів, якщо ми говоримо про Схід, але просто приїхати священникові та прочитати моральну лекцію для бійців, цього дуже мало, а часом і не сприймається. Якщо ми хочемо допомогти, то ми просто маємо бути поруч, жити та допомагати. Люди дуже потребують церкви, про що ви казали, аби почути слово правди. Вони хочуть, щоб хтось про них думав і бажав добра. Вони не вірять нікому, жодній владі. Також не треба жити у фантазіях, що люди хочуть в Росію. Не треба робити з них ворогів, адже вони хочуть просто нормального життя. Церква може зіграти велику роль, стати посередником. Посередників між владою та людьми нема, тому їм нема куди звернутися, пожалітися. Одні кажуть про суперпатріотизм, інші про опір хунті, чим творять розділення. А людям потрібне тепло, як малим дітям. Просто сказати, що не треба боятися, варто працювати далі, жити, шукати порозуміння і так далі. Церква може зробити чимало в тому, аби просто допомогти людям, не лише матеріально, захищати права, думки, бажання і допомагати розуміти, що таке є добро та мир, якими можуть бути шляхи до нього. Прошу, Володимир. Я повністю погоджуюсь з цим сказаним, тому що от навіть досвід наших військових священників, капеланів, які перебувають на Сході, вони багато в чому якраз перегукуються словами отця Івана, тому що дійсно і нашим військовим їм, можливо, не стільки важливі якісь оті такі слова якихось загальних настанов, скільки їм потрібен особистий контакт з священником. Разом з тим, для них важлива просто сама ніби наявність священника поряд з ними. Вони вірять, що те, що священник разом з ними молиться за них, що це їх захищає і їм допомагає. І також, говорячи про людей, які знаходяться по той бік фронту, тих, кого ми звикли називати сепаратистами, то священники говорять, що далеко не всі, хто опинилися по той бік фронту, дійсно розділяють погляди отих проросійських бойовиків чи окупантів, що вони з різних причин там опинилися, і можливо, що вони теж люблять Україну, і вони теж підтримують. І якщо дійсно вони будуть бачити в нас своїх братів, то вони, можливо, навіть зможуть переконати і інших людей, які думають трохи по-іншому. Звичайно, що тут роль церкви є дуже великою, і, напевно, це питання, воно трохи перегукується з попереднім. Тому що, дійсно, в нас стоїть питання про те, що потрібно все суспільство оздоровлювати. Тому що війна, яка виникла на Сході, вона має, як і кожна хвороба, тобто з духовної точки зору, кожна хвороба людини має в собі обов'язково якесь духовне коріння. Так само і війна, як хвороба всього суспільства і держави, вона теж має духовне коріння. Можливо, що теж проблема в тому, що в нас зараз суспільство не зовсім сприймає церкву і віру так, як нам би хотілося. Ми пам'ятаємо 90-ті роки, коли оце виник вакуум і коли люди потребували, вони були спраглі віри. І ми бачимо, як все змінилося в сьогоднішній день. Дехто може сказати, що от священники погані, чи влада погана, чи щось таке інше. Але проблема насправді в тому, що чим далі ми відходимо від оцих 90-х років, тим далі люди міняються. От якщо так провести таку історичну паралель, всі ми пам'ятаємо з історії церкви, коли був період гонінь, і потім імператор Костянтин дозволив вільно сповідувати Христову віру. До того, як був дозвіл це на вільне сповідування, звичайно, що в церкві були тільки люди переконані, які знали, чого вони йдуть. Вони були готові завжди на мучеництво, вони сприймали, що от вони співстраждання Христові і смерть разом з Христом – це для них є основою їхньої віри. Потім, коли хлинули всі інші люди, звичайно, що церква дуже змінилася. Сьогоднішній день, мені здається, що теж в нас оця проблема, що людям потрібна церква, потрібна віра, але не потрібен Христос.
Оце дуже страшно насправді. Нам здається, що це нормально. Насправді це дуже страшно, тому що навіть от ті самі, от, що говорилося про виховання суспільства, про те, що сюди повинна включитися і влада, і церква, і суспільство, щоб міняти людей. Це не зводиться насправді до якихось таких от формальних уроків. Це потрібно якраз, починається все з внутрішньої зміни. Тобто, якщо справді люди будуть мінятися, то будуть мінятися всі повністю. Тобто, багато в чому, наприклад, у цих моментах духовних, влада все ніби з одного боку кладе на церкву, тобто це ваші парафіяни, ви маєте їх перевиховувати. З іншого боку, не створюється умов для того. Тобто, це, що вже говорилося тут про ті самі хабарі чи про ту саму корупцію, як ми можемо настановляти людей. Тобто подвійні стандарти так, в суспільстві, де... що для того людина, будучи християнином, повинна в церкві бути одною, виходячи з церкви, зовсім іншою. І через те от виникає оцей такий конфлікт. І з цього самого конфлікту і виникла дякую. І війна. Щиро дякую вам і дякую, що глядачу, який дочекався. Слухаємо вас. Вітаємо. Ви стали воскрес. Непонятна Марія, слухаємо вас, говоріть. Я хочу від щирого серця подякувати всієї... Подякувати і духовно почав, і що собі пані ведучі, за таку прекрасну передачу. Нам не таких передач, як мога, більше потрібно було в нашому житті, тому що мені здається, що найбільша біда всього нашого народу українського в тому, що ми нібито християни і ходимо до церкви і показуємо, що ми віримо, але по-справжньому ми Бога не любимо і по-справжньому не віримо. Бо ми повинні кожен починати зі себе, зі своєї душі, зробити кожний добрий іспит совісті своєї. Як ми живемо, як ми любимо нашу Україну, як ми поводимося. Багато є людей таких, які взагалі Бога не знають і не хочуть знати, і відкидають, і презирають Бога. А інші йдуть до церкви, аби інше щось показати, чи свої статки, чи ще щось. А то треба займатися вихованням наших діточок насамперед. Щоб діточки розуміли, що таке наша рідна українська земля, яка дана нам Господом Богом, така прекрасна і прибрана Господом Богом. А ми що зробили за десятиліття з нашою землею? Ми засипалися сміттям вже з головою. І тому я з давніх дален постійно все ходжу, прошу і благаю, і вселяю в серця людей то, що треба свою землю любити, треба її не засмічувати наші душі непотрібними думками, непотрібними прагненнями. Все те, що говорили тут духовні отці, яких я дуже шаную і знаю, і поважаю глибоко, то все те, всі ті наші біди, і наша війна, і наші біди від любові, від безвір'я, від зацікавлення іншим матеріальними речами. Дякуємо вам дуже. Дякуємо за вашу думку. На жаль, закінчується наш ефір. Щиро дякуємо за ваші емоції, за ваші переживання і за ваш дзвінок також дякуємо. А ми продовжуємо нашу розмову. І я хочу посилатися рівно тиждень тому, у вівторок 11 квітня в Брюсселі, в Центрі досліджень європейської політики, директор Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва Ірина Бекешкіна представила результати опитування публічної думки. І висновок з приводу можливої стратегії закінчення війни на Донбасі, от про що ми говоримо, про мир. Жоден з варіантів, от, який пропонувався і досліджується щодо можливого вирішення ситуації, би покласти край війні, не отримав схвалення більшості при опитуванні. І вона тоді сказала, я думаю, що такою є ситуація для політичних партій, політиків та парламенту. Найбільш популярна відповідь – це відновлення стану цих територій, тобто на Сході, у відповідності до того, яким він був до війни, Луганська, Донецька область. Але я не думаю, що це реалістично, вважає Бекешкіна. Другим варіантом вона назвала реінтеграцію цих територій шляхом надання особливого статусу, що підтримує тільки 14% населення нашого. Непопулярне вирішення, продовження поточної політики підтримує також 14%. Повну ізоляцію 17% і 25% не мають будь-якої поради. Оце такі дослідження щодо миру і до ситуації, яка є на Сході, але це наша країна і це життя наших людей. І ми продовжуємо ще нашу розмову, мало часу. Скільки в нас залишилося? Скажіть, будь ласка. Буквально 5 хвилин, кажуть. Бачите, я думаю, що зміни можливі, але вони починаються з особистої зміни. Тобто, найперше, треба
прийняти рішення, що я хочу щось змінити в своєму житті. Отже, ми чули інтерв'ю з чоловіком на вулиці, який казав, там, що йому шкодить, там, що є більше церков, скажімо, в Україні. Але якби запитати його, чим саме це шкодить йому, що він недоотримує, в чому причина кривди його, він би не знав це сказати. Тобто це просто мантра, яка повторюється, яка нічого не означає, за якій нічого не стоїть. Тобто це тому, що в кожній церкві, скажімо, людина зараз має достатньо, скажімо, щоб жити духовним життям, глибоко черпати, живучи святими тайнами. Тим більше бачите, що можемо ми також спілкуватися тут в студії, абсолютно це нам не шкодить. Якщо в Україні живуть інші люди, не українці, то чи це конче шкодить мені? Ну і тоді з того особистого, коли я хочу змінюватися, ставлю вимоги до себе, а не до інших, я починаю змінюватися. І тоді, скажімо, отримуємо нову якість. Нову якість навіть в політиці. Такий приклад, який дуже для мене вражаючий, то ще з моїх студентських років, як я був студентом у Римі, одного разу йшов і бачив такого старого чоловіка, який сидів коло тібру на лавці з вервицею в руках, молився вервицею. Тому чоловікові було десь коло 70 років. І мій знайомий казав, а ти знаєш, хто той чоловік? Я не знав, хто той чоловік. А то був колишній президент Італії Джуліо Андріотті, який колишній політик, який собі на пенсії, будучи старим немічним дідком, сидів і молився вервицю. Я не думаю, що він в старості навчився молитися вервицю. Я думаю, що він молився її ціле життя. І я би щасливий був, коли я би побачив так українського політика, якогось, наприклад, президента чи ще кого, так само. Але що це є можливо? Дивіться, у нас час завершується програма, і я ще хочу буквально зацитувати також джерело «Українська правда» Сергій Дацюк, філософ, відповідаючи, коли настане мир в Україні, раджу почитати, дуже цікава стаття в розділі блогерів, і він каже, що, на його думку, сьогодні в Україні відсутня дієва стратегія, до вас як до стратега, двох рівнів, стратегія миробудівництва, тобто побудова миру і стратегія розвитку після революційної та після воєнної України. Ці дві стратегії тісно пов'язані. Те, про що ви казали, а як тим людям, які живуть по той бік, поки що тимчасового того такого муру, скажімо так. І він каже, в дійсності сьогодні є 5 різних стратегій миробудівництва в Україні. Повернення до воєнного статус-кво, все має піти і те, як є. Реінтеграція, ізоляція, відвоювання. І каже, є також 5 кроків, на його думку. Тобто це зміна влади і для відновлення мандату на миробудівництво з боку громади. Випрацювання нової влади єдиної стратегії щодо Донбасу, де олігархізація, особливо це стосується тих олігархів, які стимулюють індустріальний тип економіки, який, зокрема, там на Донбасі будувався ці роки, консолідація нової влади української громади навколо єдиної стратегії і просування її за кордоном. Реалізація цієї стратегії незалежно від її міжнародної підтримки своїми силами. Бо, каже він, філософ, про те, що якщо ми будемо чекати, що хтось прийде в нашу країну і нам щось тут збудує, то нічого з того не вийде. Наша країна в наших руках. Буквально в одному реченні завершальних слова. Прошу, Владимир. Дійсно, сьогодні Україна переживає дуже нелегкий період і це залежить від кожного з нас. Не лише в якихось моментах економічного розвитку чи нашої матеріальної праці. Це залежить, в першу чергу, від нашої душі. Якщо ми почнемо мінятися зсередини, якщо ми будемо жити так, як ми хотіли бачити навколо себе інших людей, якщо ми будемо прагнути до Христа, прагнути змінитися, преобразитися, зсередини, то звичайно, що і все почне мінятися навколо нас, тому що насправді все, душа є завжди первинною, і якщо ми змінимо себе в духовному плані, то зміниться все навколо нас і в матеріальному, і політичному плані. Тому я хочу побажати нам духовного відродження, духовного переродження, зміни, і щоб ми стали дійсно справжніми християнами. Щиро дякую. Очі, прошу. Ну, пам'ятати найголовніше, що християнство – це не просто ідеологія, а це віра, так?
і це спосіб життя, спосіб буття цілого. Ідеологія, яку людина не сповідувала на протязі цілого життя, одного дня закінчується. В момент смерті вона закінчиться, ідеологія. Але Христос, смерть, переміг. І тим, властиво, наша віра відрізняється від любої іншої ідеології, тому що вона дарує надію. Перемога Христа над смертю дарує людині надію. І коли ми будемо щось прагнути з цієї надії, не будемо цієї надії тратити ніколи, то ми обов'язково це отримаємо. Будь це мир, будь це Царство Небесне, життя вічне і інші речі, які Христос проголошує в своєму навчанні. Щиро дякую. Отче, прошу. Як апостол Павло пише в посланні до Коринтян такий гімн про любов, то він закінчує, що найважливіша є любов. Віра, надія пройде, любов найважливіша. І власне треба нам, завдяки теж Воскресіння, будувати любов до Бога, до ближнього. І я недавно почув właśnie, що таке, ну, є Воскресіння і будемо жити по-доброму ze strachu, щоб ми не попали в пекло. To słabka сила. To tak jak i той, котрий там щось очолює в державі, як він робить добро тільки ze strachu перед покаранням, ну то він собі купує інших і того покарання не буде. А як є добро, хтось робить, бо любить і Бога, і ближнього, то тоді буде відновлення і себе, і цього суспільства. Тому Христос з любові помер і воскрес. І хай і в нас буде, і в цілому народі українському, любов в серцях, любов до Бога, до ближніх, до держави, будемо мати і мир, і добро. Христос воскрес! Воістину воскрес! Щиро дякую вам, що прийшли сьогодні в студії. Я думаю, зустріч була цікава для наших глядачів. Дякую глядачам, хто дивився, хто телефонував, хто брав участь в інтерактивному голосуванні. Дякую генеральному партнеру нашої програми, це будівельна компанія «Креатор.Буд», компанія з європейським обличчям. Ще раз вітаємо з святами і зичимо порозуміння, злагоди, миру в ваших домівках і в нашому спільному домі в Україні. Зустрінемось на межі правди. Дякую. Можна поговорити? Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креатор.Буд». Компанія з європейським обличчям.